Сьогодні чистий четвер, це означає, що українці традиційно випікають паски. Ми напросилися до львівської господині, щоб дізнатися рецепт великодньої випічки. Добрий день. Добрий день. Оля, справжня господиня, займається кондитерськими виробами. Паски на замовлення не пече, тільки для домашніх. Сьогодні вчить нас готувати великодню випічку за бабусиним рецептом. Я випробовувала різних багато рецептів, але мені здається, цей завжди виходить. Вона якась така легка, вона така, така, як я уявляю свою паску, яку пам'ятаю ще з дитинства від бабусі. Ми готуємо аж на 2 порції, тобто інгредієнтів треба багато. Беремо 20 яєць, відділяємо білок від жовтка. Найважливіша частина – це опара – тепле молоко з дріжджами, цукром та борошном. Поки вона підростає, збиваємо жовтки з цукром. Також обов'язково додаємо тале масло в тісто, коли з'являться похирці. Потім ми додаємо це все до борошна пересіяного і обов'язково борошну солимо, додаємо свічену сіль. Додаємо опару, додаємо збиті жовтки з цукром, вони повинні бути такого майже білого кольору. Потім це все вимішують, за смаком додають фрукти, у нас цукати та родзинки. Працюємо, поки тісто не почне відділятися від рук. Далі потрібно накрити його рушником і почекати, щоб маса збільшилася в 2 рази. Бажано, щоб в кімнаті було якомога тепліше. Підростає тісто від півгодини до 2, а випікається близько години. Також важливо не відчиняти піч, поки випікається паска. Після 3,5 годин роботи у нас виходить ось така паска. Далі ми вирушаємо до пекарні. Якщо ви любите нестандарт, ми спробуємо зараз вам показати, як власноруч можна зробити свою паску більш модною. Ви можете зробити випічку за будь-яким рецептом. Тут головне – декор. Потрібно починати, в першу чергу, напевно, ми заливаємо ці пасочки глазурю, а потім вже включаєте свою фантазію. Все залежить від вашого настрою, від того, які кольори ви хочете бачити на пасочці. У нас сьогодні настрій весняний, тому і обрали ми світлі тони. Беремо нині модні макаруни і безе, прикріплюємо до глазурі. Потім даємо посипку і у нас виходить такий пасхальний атрибут. Як бачите, осучаснити свою великодню випічку зовсім не складно. Головне – це креатив. Людмила Руденко, Іван Мазуренко, Данило Качмар. Правда наживо, телеканал НТА.